вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії. Для вас працює Анастасія Чечко. З 1 вересня учні і студенти Тернополя їздитимуть безкоштовно у тролейбусах. Це рішення прийняли сьогодні депутати на сесії Тернопільської міської ради і внесли зміни до бюджету. На брифінгу міський голова Тернополя Сергій Надал повідомив також, що для цього виділили 2 мільйони гривень, які отримали з перевиконання бюджету за перше півріччя. Проголосували за таке рішення 33 депутати. 1 вересня в Тернополі запроваджено безкоштовний проїзд учнів і студентів у комунальному транспорті, в тролейбусах в транспорті міста Тернополя, що також виділяється відповідні кошти дані зміни до бюджету. Тому прошу всіх підтримати, якщо заперечень зауважень немає, я буду до всіх депутатських комісій також ставити на голосування. За внесення змін до бюджету міста проголосували 33 депутати. За словами начальниці управління освіти міськради Ольги Похиляк, на завершення навчального року в Тернополі було понад 24 тисячі учнів. У педагогічному університеті на денній формі навчання приблизно 5 тисяч студентів, повідомив ректор цього навчального закладу Богдан Буяк. У технічному – понад 4 тисячі студентів, повідомив перший проректор Микола Митник. В економічному – близько 7 тисяч, повідомив проректор Микола Шинкарик. Як повідомив директор комунального підприємства «Тернопільміський електротранс» Андрій Мастюх, вартість проїзду студентів і школярів у комунальних маршрутках – 3 гривні, у тролейбусах – 2,50. Всього курсує 15 комунальних автобусів і 54 тролейбуси. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, новини. У 4 вищих навчальних закладах Тернополя, профтехучилищах і коледжах навчається понад 27 тисяч студентів, повідомили керівники цих вишів. І більше про це дивіться у підсумковому випуску новин о 19 годині. На 60 діб суд продовжив запобіжний захід для 2 обвинувачених у вбивстві Віталія Гнатишина біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Термін попереднього закінчується 27 липня. Сергій Терендех і надалі перебуватиме під вартою у Чортківському слідчому ізоляторі. Володимир Біляшевич під цілодобовим домашнім арештом. Сьогодні міськрайонний Тернопільський суд розглянув ряд клопотань сторони захисту обвинувачених у вбивстві. А саме Юрій Демкович, Володимир Твердохліб і Максим Майка просили суд долучити до матеріалів справи додаткові докази і провести повторні судові експертизи. Мотивували тим, що висновки експертів, які є у матеріалах кримінального провадження, не повні. Натомість сторона обвинувача Ірина Єдинак та адвокат родини загиблого Віталія Гнатишина наполягали на тому, що ті висновки, які були приєднані до матеріалів судового провадження, є повними, належними і допустимими доказами для підтвердження винуватості підсудних Сергія Терендеха і Володимира Біляшевича. На сьогоднішньому судовому засіданні перебувала наша кореспондентка Любов Гадомська, тож більше про це дивіться у підсумковому випуску новини 19 годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Нагадаю, на попередньому слуханні, яке відбулося 10 липня, суд задовольнив клопотання 2-го захисника обвинуваченого у вбивстві Сергія Терендеха і надав йому 2 тижні для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Також суддя представив нового прокурора Ірину Єдинак. Вона замінила Андрія Левчука, який брав участь у судових засіданнях від початку розгляду кримінального провадження з листопада 2018 року. Віталія Гнатишина побили торік, в ніч на 30 червня, біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України – це хуліганство, скоєне групою осіб, і умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті – погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї і носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Володимир Біляшевич перебуває під домашнім арештом. Сергій Терендех знаходиться в Чортківському слідчому ізоляторі. П'ятнадцять дітей взяли участь в акції «Читаючий двір», яку організували працівники Тернопільської обласної бібліотеки для дітей. Захід провели в Тернополі на дитячому майданчику, що по вулиці Руська. Там побувала і наша знімальна група. 5 працівників обласної бібліотеки для дітей готуються до акції «Читаючий двір». Зараз ми прямуємо на вулицю Валову. З нами найцікавіші, найпопулярніші книги, і нам вже не терпиться поділитися з ними
ними з читачами і з тернополянами. На дитячому майданчику працівники бібліотеки розкладають 28 книжок, які принесли з собою. Це і для маленьких діточок трирічних. От там є дітки різного формату. Це і музична, і книжка-гармошка, і вімельбух, і зі шнурівкою для розвитку моторики мілкої. І взяли літературу для трошки старших дітей і для підлітків цікаву літературу. Так само ми сьогодні взяли літературу, яку представляє сектор естетичного виховання, яка представлена по малюванню, по поробкам, по самоділлю, по навіть просто для відпочинку, для вільного дозвілля, як і дітей, так само і для їх батьків. Діти розглядають літературу. Мені подобається ця книжка. Тут мені найбільше сподобалося, що тут дуже багато літаків, ну і про них все розказують. Бібліотекарка Оксана Романок розпочинає з ними читання. Давайте розпочнемо нашу акцію, почитаємо книжечку сьогодні разом. Давайте? Так. Давайте книжечку про левенятко почитаємо. Одне маленьке левенятко дуже боялося сфотографуватися. І коли всі звірята фотографувалися, злякане левенятко сиділо у кущах. Левенятко озирнулося і клац, вимкнув фотоапарат. Аліна Онеськів на читаннях вперше. Каже, що дізналася про акцію від подруги. Мені тут дуже сподобалося, особливо читати класні і різні книжечки. Мені подобається читати про якихось різних людей. От, наприклад, я зараз дочитую серію книжок «Маленьким про великих». Це так, туди входить Альберт Ейнштейн, Нікола Тесла, Коко Шанель, Чарлі Чаплін, Одрі Хепберн, Блез Паскаль та Леонардо да Вінчі. Читали діти книжки годину. Світлана Зорик, Андрій Прокопів. Новини. Акцію «Читаючий двір» працівники бібліотеки проводять з 2016 року. Цьогоріч вона стартувала 1 червня, повідомила провідний редактор обласної бібліотеки для дітей Уляна Пилипчук. За її словами, наступні читання відбудеться 31 липня на Театральному майдані. І друга перемога тернопільських футболістів на чемпіонаті Європи серед студентів в Мадриді. Гравці Тернопільського педуніверситету перемогли команду з Іспанії Каміло Хосе Села, повідомив головний тренер тернополян Василь Івагеш. Матч завершився з рахунком 2-1. На 11-й хвилині гол забила команда господарів чемпіонату, відзначився іспанський гравець Хірахаші. На 19-й хвилині тернополяни рахунок зрівняли, а на 62-й вийшли вперед. Двічі відзначився у ворота іспанців Юрій Заставецький. Остаточний рахунок гри – 2-1 на користь тернополян. Зазначу, зараз груповий етап чемпіонату Європи серед студентських команд. Вчора тернополяни внічию зіграли з командою Інституту технологій «Карлсруе» з Німеччини. Матч завершився з рахунком 1-1. У своєму першому матчі на чемпіонаті Європи тернополяни перемогли студентів з Нідерландів з рахунком 2-0. Тарас Бурак, новини. Заключний матч групового етапу тернополяни зіграють проти студентів з Норвегії. Поєдинок відбудеться завтра о 13:00 за київським часом, повідомив тренер тернополян Василь Івагеш. Цьогоріч у чемпіонаті Європи беруть участь 20 студентських команд. Триватиме він до 27 липня. Команда Василя Івагеша здобула путівку до Мадрида, ставши чемпіоном України серед студентських команд. Фінал відбувся 12 червня. Тоді тернополяни перемогли команду з Ірпеня з рахунком 3-0. І на цьому у мене все. Більше розповім вам вже у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити.